Вогонь! Перевага гаубиці D30 в тому, що вона дуже точна. Дуже точна, кажуть, артилерійська снайперська гвинтівка. Стріляє вона на 15-300 снарядами осколкової дії, фугасної, снарядами триша, димом, світло. Стріляє світлом, коли йде піхота, наступ, чи коли ворожа піхота наступає, треба підсвітити, то стріляємо світлом. По цілі ми можемо працювати як від одного снаряду, так і більше. 2, 3, 4, 5. Ми можемо зробити один постріл, два постріли. Далі йде коректура. Якщо попали в ціль, то понятно, що далі вже ми вогонь не ведемо. Якщо треба поправка, щоб попасти в ціль, то нам дають коректуру, там лівіше, правіше. І ми можемо, ну як сказати, добивати ціль. Ми стріляємо з неї кожного дня. Вона повинна бути в робочому стані. Дають координати, відпрацьовуємо по цілі. Роботи немає, можемо її почистити, вивірку зробити, розібрати клина, позмащувати, поки вона не в робочому стані. Ото зробили, тоді можемо їхати знову це все робити.